Україні почали діяти зміни до правил перетину державного кордону на час воєнного стану. Згідно з новими правилами, чоловікам у віці від 18 до 60 років, які супроводжують осіб з інвалідністю, осіб, які потребують постійного догляду, дітей з інвалідністю чи визначеним переліком захворювань, яких вони доглядають, дозволили перетинати кордон необмежену кількість разів, тоді як раніше дозволялося лише один раз на час дії воєнного стану. Також чоловіки можуть виїхати до вище визначених осіб за кордон, якщо ті перебувають на консульському обліку. Водночас прикордонники наголосили, що громадяни України, які підлягають призову під час мобілізації, зобов'язані повернутися з-за кордону не пізніше, ніж особи, яких вони супроводжували.